Всім доброго дня! Вітаємо вас з Анфіскою на каналі Книткет ТВ. Сьогодні маленький в'язальний влог. Я хочу вам розповісти про те, що в мене на цей момент зв'язалося, які плани на грудень, які майстер-класи збираюся робити. І ще трошки хочу вам розповісти сьогодні про наші сімейні маленькі традиції, пов'язані з Новим роком. По-перше, що в мене зв'язалося за цей місяць? На жаль, не дуже продуктивний вийшов місяць. В мене зв'язався снуд. Це ви могли бачити, був майстер-клас по цьому снуду я робила. Він мені був вкрай непотрібен, і тому я одночасно і майстер-клас робила, і собі готувала обновочку. А це в мене буде теплий жилет. Мені виходити на роботу, і так сталося, що мої теплі речі були втрачені. На жаль, теплі светри, шалі, все, що було пов'язано в мене з носінням на роботі, на жаль, не збереглося. І тому мені зараз светр я вже не встигаю зв'язати, але це буде великий такий жилет оверсайз зі зниженою проймою. Ось так буде пройма йти, і під горло, не знаю, як буду оформлювати горловину, я думаю, що я вам це розповім в наступних наших включеннях. В мене просто залишались нитки, бачите, ось який моток, навіть не знаю, що це за пряжа, це мені дісталося від старшої сестри, вона поділилася зі мною. І також в мене були отакі чудові рожеві смугасті нитки. Все дуже добре сполучається, мені подобається. Що в мене ще цікавого? Із цікавого в мене ще, зрозуміло, мій улюблений зайчик. Ви теж, може, бачили в шорті, я виставляла. Я дуже давно хотіла собі, це особисто, собі зв'язати таку ляльку, якого можна тримати в руці. І він такий милий, я його буду брати з собою на роботу, на робочий стіл, до комп'ютера. Він буде мене розважати. Я дуже люблю іграшки, які викликають посмішку, які не схожі ні на що, ні на кого. І щоб така іграшка була лише в мене. Ось така іграшка є лише в мене. І якщо Анфіска до того часу не відбере, будемо сподіватися, що вона залишиться цілою неушкодженою до того часу, як я її заберу на роботу. Ще в мене придбання... Придбала трошки пряжі, турецька, м'яка, не дуже дорога, тому що зараз складні, скрутні такі матеріальні часи, що дозволити собі нову пряжу, оце я за цей рік змогла перший раз, і те тільки в мене її вистачить на, даже не знаю на що. Може буде шапка і шарфик короткий, може тільки шапка, як, не знаю, як вистачить. Я з цією пряжею ще не працювала і по метражу нічого не можу сказати вам, і собі не можу сказати, як воно буде в'язатись і як воно буде носитись. Побачимо. Коли зв'яжу, звітую. І ще трошки про те, що обіцяла, про традиції нашої сім'ї. В мене є старша сестра, яка, знаєте, скільки б не було мені років, скільки б не було їй років,
але вона старша, я молодша, і тому я завжди під Новий рік отримую від неї іграшку зі знаком гороскопу. Вона в мене чудова мастериця, вона не тільки в'яже, вона шиє новорічні костюми, вона придумує різні героїв казок своїм онукам. І для цього шиє і в'яже багато іграшок, багато казок. Я, на жаль, теж зараз всі 12 за попередні роки зібрати не можу, але з того, що в мене є вдома, і з того, що шила вона і в'язала, це от у мене, подивіться, яка чудова миша, зшита, зв'язана в різних техніках. Ну, просто такі чудові іграшки. Це така коровка зшита. Це тигриня був, коли був рік тигра, але ця іграшка вже доволі потрьопана, бо її знайшла Анфіска, і це тепер тигрик Анфісцин. Тому воно в такому стані, а я довго зберігала. А ще моя сестричка в'яже отакі чудові іграшки. Це Бавовнятко, наш новий український герой. Бачите, як чудово. Це я просила її зв'язати, бо сама не дотенькала, як це можна зробити, бо ще в інтернеті подробних викладок не було, як мастериці бачать це бавовнятко, як вони його в'яжуть. Ось вона придумала і зв'язала мені, і тепер це моя улюблена така деталь інтер'єру. Ще отаких гусачків теж в'язала моя сестра. Бачите, бойові гусачки, така наша армія українських захисників. Це вони теж охороняють мій дім. Ось така краса. Що у нас в планах по майстер-класам і по відео з візерунками? Ну, по-перше, попереду Новий рік. А раз Новий рік, то зрозуміло, що у нас будуть ще сніжинки, які вже, мабуть, всі рукодільниці виставили, і ялинки. Я поки що приготувала тільки для себе, і майстер-клас тільки готую. Якщо встигну, якщо не буде запізно, щоб не під самий Новий рік виставляти, то я зроблю такі маленькі майстер-класи. Все в'яжеться просто, швидко, тому що в цьому році я ялинку, якщо і буду ставити маленьку, але оскільки в домі киця живе, то зрозуміло, що скляні іграшки я вішати не буду, мені треба прикрасити тим, що не б'ється і не зашкодить моїй кицюнічці. І ще буде цікавий майстер-клас, то вже ближчим часом, то буде отаке оздоблення. Це не шарф, хоч за таким принципом можна зв'язати і шарф, але це буде не шарф. Це буде така прикраса, як намисто, але в'язане, як оздоблення светра або гольфа в'язаного. Ось така буде чудова річ, в мене вона майже закінчена, і як тільки я закінчу, я зроблю невеликий майстер-клас для тих, хто теж полюбляє ось такі рукодільні оздоблення. І за цим же принципом я розповім, як в'язати шарфи, палантини. Все дуже просто, і це в'яжеться з залишки в пряжі. Це основне по нашому часу зараз. Це дуже важливо, коли потрібна річ, а ниток нема і можливості придбати нема, але є якісь залишки пряжі. Тут навіть такі маленькі в мене
шматочки пряжі, що навіть не іграшку сплести. Ну, більш ні на що воно якби не придатне. А ось такий шарф або оздоблення, то дуже, мені дуже подобається. Я дуже люблю такі речі. І поки оце я в'яжу, Анфіску ледве відганяю, бо їй теж подобається гратися цими квіточками, кінчиками. Ось такі в мене плани. На жаль, зв'язалося в мене особисто мало, але я сподіваюся, що якось темп своєї роботи я прискорю. Хоча, якщо вийду на роботу, то, може, відео буде не так часто, може, рідше буде трошки. Ну, і від світла залежить, бо сьогодні, ось, наприклад, я дуже довго збиралася знімати цей маленький влог, поки зібралася, вимкнули світло, поки вже пішла займатися чимось іншим, світло вимкнули. І тому я з вами вирішила все ж таки поділитися своїми наробітками та планами. Побачимось з вами в найближчому часі. Знімаю майстер-класи. Всім легких петелюк. Побачимось.